наскільки я знаю, ви знаходитесь, ну так, умовно кажучи, на Лиманському напрямку. Скажіть, чи якось зараз змінився там характер боїв? Чи відчуваєте ви збільшення якихось там зусиль росіян? Чи вони, ну, тому що були там періоди, більш були наступальні дії, велись менше, от зараз як відбувається? Ну, йде цілеспрямовано, от я скажу, така лінія Бахмут, Мар'їнка, Лисичанськ, Сєвєр, Кураково, Вугледар, Степове, Куп'янськ, Авдіївка. Сьогодні я не буду в позитиві, буду в негативі, тому що ті довбні командири, які, знаєте, ті сліпі котята, як крити, які не знають, яка ситуація на самих позиціях, і керують десь там штабів, якусь таку діч затикають, що просто мені шкода наших хлопців, які просто віддають своє життя і здоров'я. З цим треба завершувати. Ну, я не бачу перспективи якби швидкої або найближчої перемоги, поки нами будуть командувати такі довбні. Ну, ви сьогодні, я дивлюсь, сильно критичні. Сильно критичні, просто мега критичні, тому що, розумієте, мені це нагадує от, ще з радянщини анекдот, коли є слизька дорога, галальот, як говорять, їде вантажівка, яка посипає. Зупиняє інспектор, каже, товариш водій, у вас сипеться з вашого кузова пісок. Він каже, так ожеледиться, я ж посипаю. Проходить 2 години, знову ж таки, міняється, знову якийсь довбень стоїть, і знову зупиняє, і каже, слухайте, ну у вас ж сипеться. Каже, я і вам теж пояснюю. І так кожен раз наші бойці на позиціях, вони ж не міняються, вони ж там весь час, а командири міняються. Ротація в нас тільки існує для командирів, у нас на ротації для особового складу поки що не існує, а для командирів немає питань. Ну, я пам'ятаю, ми з вами, коли попередній раз говорили, це ще було кілька місяців назад, була та ж проблема. Ми також нарікали, ви нарікали на ротацію, що немає, бійці виснажені, і якось, судячи з того, що ви кажете, ситуація не полегшилася в цьому плані. Аж ну, абсолютно, не тільки не полегшилася, а вона стала більш гострою, тому що, як ви бачите, що ворог почав застосовувати все більше і більше капів. А просто, щоб ми розуміли собі от реалії життя, запас капів ворога нескінченний. Від слова, просто ніколи нескінченний. Їх стільки, що вистачить ще на 10 років війни. Я не впевнений, що у нас вистачить особового складу на 10 років війни. Ну, я би думаю, що це скоріше не питання особового складу, а скоріше питання ПВО, захисту безпосередньо. Ні, це справа командирів, я ще раз вам кажу. У нас міняються командири, у нас міняються головнокомандуючі, але у нас скажіть, не міняється підхід до цього. Як будь-який командир може вплинути на застосування ворогом КАБів, наприклад? А як, скажіть, будь ласка, як у нас два підрозділи, ГУР і СБУ, вирішили самі без сухопутних військ, вирішили і без ППО, вирішили питання знищення Чорноморського флоту? Думаєте, ну, що треба йти тим же шляхом? Треба знаходити не зеркальні радянські підходи. Я розумію, що наші всі генерали, які зараз очолюють це все, вихідці з радянських шкіл, ну і я теж, на жаль. Ну, я не вчився на військового, я вчився на лікаря. Але питання про те, що треба шукати не дзеркальні і не повторювати за ворогом, розумієте? Ну, немає в нас стільки кабів, значить треба думати про те, значить, ну ви кажете, що таке з кабами? Я б сказала, у нас взагалі кабів немає. Тому що для того, щоб застосовувати каби, треба застосовувати авіацію. У нас її немає практично. Ну так, то ви праві, згоден. У нас немає можливості застосовувати кабів. Що запропоновано Генштабом, що запропоновано нашими генералами для того, щоб протидіяти кабами? Я б хотів почути. Ніхто вам про це не розкаже. Ну, бачите, поки що ми бачимо збиття от за останні дні 7 літаків, з них, в принципі, 3 це були 7. Якраз носії оцих кабів. Да. А в них 1000 літаків. Скільки ми будемо збивати по 7 літаків? Множимо на кількість днів,
вдалих, коли ми їх можемо збивати. Тобто питання, дивіться, можна зробити мільйон FPV-дронів, а це все буде марно, якщо на розрахунок операторів полетить мільйон кабів, розумієте? Тобто ми чекаємо не дзеркальних відповідей, незвичних відповідей, яких поки що немає. Я так розумію, що просто ви також, мабуть, зараз відчули збільшення бомбардування оцими плануючими боєприпасами останніми тижнями. Звичайно. Тобто ця історія не тільки стосується Авдіївки, вона, судячи з усього, стосується вашого напрямку також. Так, давайте от ще раз повернемося до кабів. Так? Угу. Скільки ми з місяців з вами чуємо те, що пропонувалося регулярно атакувати аеродроми в дистанції кількасот кілометрів. Всі аеродроми, де базується тактична авіація, яка може каби на нас скидати. Пам'ятаєте, скільки ми про це вже говоримо? Ну, ми кожен день бачимо і спроби їх атакувати безпілотниками. А для того, щоб їх атакувати ракетами, для того, як мінімум, треба а, мати ці ракети, б, мати можливість їх застосовувати, тому що, знову ж таки, тільки йдуть ще дискусії з нашими союзниками стосовно застосування власне, ракет іноземного виробництва по цим об'єктам. Ну, ще раз вам кажу, інший варіант – це мати власну, дивіться, можливості. Я не знаю, маємо чи ні. Я не фанат спецслужб, але знову я згадаю ГУР та СБУ. Чомусь вони можуть напружитися і зробити велику кількість, хорошу якість морських дронів, які вражають, і вражають серйозно, правильно? Ми не можемо зробити 100 ракет, які вразять, і серйозно вразять аеродроми. А мені здається, що питання в організації і в керівництві. Така моя думка. Ну, бачите, ні я, ні ви не спеціаліст в цьому, на жаль. Не можемо нічого сказати розумно. Я вже став спеціалістом, тому що я спілкуюся з операторами дронів, я спілкуюся з бойовими медиками. Я тут, я відчуваю і бачу, як це все відбувається. Брак організації, і знаєте, в нас таке враження, що наші керівники – це котики і тюлені, які лежать і тільки дивляться, і читають там канальчики, знаєте, «Звіздець Мангусту», ну він так називається, вибачте мені, думаю, з ефіром мене за це не попруть, або «Адвокат Міллера», вони тільки сидять і читають. А замість того, що сидіти і читати, треба розробляти нові підходи до ведення нашої війни. От і все. І це вам скаже будь-який командир, який бойового підрозділу, який працює на передку.